працівники лісового господарства вже не вперше допомагають воїнам АТО різними засобами, формою, харчуванням. І цього разу так само ми подумали і вирішили допомогти. У нас є такі лісгоспи, як Сокирянський лісгосп, як Хотинський держлісгосп, як Хотинське держспецлісництво. І працівники цих лісогосподарських підприємств вирішили, щоб допомогти нашим учасникам АТО, щоб відправити їм вітаміни, яблука, які там в цих районах вирощують. Передаємо яблука, передаємо картошку, передаємо цибулю, там є пару банок тушонки. Мене набрав Роман Іванович і поінформував, що більше тонни яблук зібрано, картопля, цибуля, тушонки. І ми знову ж таки з радістю приїхали. Зараз це все завантажимо, перевеземо там на певний склад, де у нас це все акумулюється. І вже за 5-10 хвилин я буду телефонувати всім волонтерам, які їздять на схід, що вони можуть прийти і там 10-15 ящиків забрати яблук, картоплі. Бо дуже важливо, також не в одне місце провести, а щоб тих 3-5 ящиків в той підрозділ було розвезено по лінії зіткнення. Це ми закликали установи і вдячні, що приклад яскравий і дуже позитивний лісівники дали, що не байдужі структури, які і люди, які працюють на державних посадах. Тому принагідно закликаю інші державні установи також, знаєш, що нікому не легко. Знаєш, що зарплата там держслужбовців край низька. Але якщо ми потрішечі, кожен працівник буквально якусь дрібничку принесе, і якщо ми це згуртуємо, то це буде великий об'єм допомоги, якої потребують хлопці там на передовій.